Як оскаржити дії чи бездіяльність військово-лікарської комісії? Ви дивитесь телеканал Перший західний і правові консультації, про юридичні нюанси реалізації і захисту прав в умовах правового режиму воєнного стану? Поговоримо про військово-лікарські комісії. Насправді про це говорять, пишуть дуже багато в суспільстві. Крім того, органи влади, зокрема. Рада національної безпеки і оборони прийняла окреме рішення, яке стосується можливих зловживань саме військово-лікарських комісій. Окрім того, 25 серпня 2023 року набули зміни до положення про Порядок проходження військово-лікарської експертизи ці зміни налічують більше ніж 100 сторінок. Але ми не будемо розповідати про цих 100 сторінок зміни, які стосуються проходження військово-лікарських експертиз і визначення ступеня придатності чи непридатності. Ми сфокусуємо увагу виключно на питаннях оскарження дій та бездіяльності військово-лікарських комісій, до речі. Саме в цих змінах додано нову главу і розділ порядок подання та розгляду звернень штатними військово-лікарськими комісіями. І також покажемо вам реальні, дві, реальних дві судових справи, які стосуються питань проходження військово-лікарських комісій і навіть скасування постанови військово-лікарської комісії. Отже. Рада Національної безпеки і оборони прийняла рішення. Це рішення стосується діяльності військово-лікарських комісій. І 12 вересня президент України своїм указом затвердив це рішення. Чого стосується це рішення, який, який юридичний статус цього рішення, і які наслідки будуть від реалізації цього указу президента? Зверніть увагу на екран. Указ президента про Рішення ради національної безпеки і оборони і він в першу чергу стосується необхідності підвищення ефективності забезпечення особовим складом збройних сил України, інших військових формувань і організації роботи військово-лікарських комісій, і якраз. Відповідний указ президента він складається з багатьох пунктів, і в тому числі він зобов'язує Кабінет міністрів для прикладу у двотижневий строк опрацювати питання щодо особливостей перетинання державного кордону громадянами України. Для прикладу саме основне це утворення пункт перший міністерствами іншими органами робочих груп із перевірки оборонтованості рішень. Медико-соціальних експертних комісій та ВЛК, тобто військово-лікарських комісій щодо встановлення інвалідності чи визнання непридатності до військової служби, а також перевірку цими робочими групами обґрунтованості рішень, в тому числі військово лікарських комісій, і у разі виявлення фактів необґрунтованого прийняття таких рішень, ініціювання їх перегляду і подання відповідних даних до правоохоронних органів простими словами. Насправді, указ президента зобов'язав органи виконавчої влади нарешті навести порядок в сфері прийняття чи прийнятих рішень з лікарськими комісіями, і також МСЕКами. Насправді затверджене рішення надає строк для відповідних робочих груп для аналізу. Документів, тих документів, які стосувались військовозобов'язаних, тих документів, які стосувались отримання ними чи інвалідності, чи визнання їх непридатними. Тобто, по своїй суті, це не є закон, відповідна постанова чи відповідний указ президента, але це є спроба проаналізувати. І встановити певні обставини, і, зрештою, зняти це суспільне, суспільне незадоволення діями окремих чи членів військово-лікарських комісій, чи керівників військово-лікарських комісій. Ще одні моменти, які стосуються указу президента. Зверніть на увагу на екран, як я вже зазначав, президент. І Рада національної безпеки і оборони мають опрацювати питання щодо перетинання державного кордону громадянами, які були визнані непридатними. Також президент відповідним указом зобов'язав затвердити план підготовки нормативно-правих актів, які якраз спрямовані на діяльність військово-лікарських комісій, а також вжити вичерпні заходи для того, щоб організація роботи. Позаштатних, в першу чергу, військово-лікарських комісій була більш системною і відповідала чинному законодавству. Також е, має бути опрацьоване питання щодо. Е, Військовослужбовців е, і е, внесення змін до ряду нормативно-правих актів, які стосуються якраз визнання ступеня придатності чи непридатності. Крім того, президент уповноважив і доручив розглянути питання про створення окремого структурного підрозділу, який би мав здійснювати. Аналіз відповідної інформації, проаналізувати саму процедуру проходження військово-лікарських комісій, строків проходження і цифровізації відповідних, відповідних процесів. Звичайно, як воно буде виглядати в кінцевому результаті, на це покаже час, але, мабуть, оце прагнення. Врегулювати і удосконалити роботу військово комісій є, є позитивним і є правильним. І крім того, позитивним також безумовно є питання щодо внесення змін і змін до положення про військово-лікарську експертизу. Дуже часто люди запитують: якщо ти приходиш до територіального центру комплектування, для уточнення військово-облікових даних, донесення тих чи інших документів, написання заяви про надання відстрочки, чи обов'язково проходити військово-лікарську комісію. І з цього приводу в законодавстві є чітка і вичерпна відповідь. Так, це є обов'язок. Зверніть увагу на екран. Йдеться насамперед про. Частину 13 статті 2 закону про військовий обов'язок і військову службу. І відповідні положення статті говорять, що громадяни України, в тому числі військовозобов'язані, проходять обов'язковий медичний огляд. І саме проходження обов'язкового медичного огляду, воно визначено законодавством і у всіх ситуаціях військовозобов'язаний, чи призовник, чи резервіст вони мають отримати висновок відповідної військово-лікарської комісії щодо ступеня придатності до військової служби. Відповідно, військово-лікарська комісія має повноваження визнати особу повністю непридатною, визнати особу обмежено придатною, визнати особу придатною до військової служби. чи Визнати частково непридатною, тобто, коли в військовослужбовця на момент проходження військово лікарської комісії є якісь захворювання, які можуть бути, можуть бути усунуті, коли людина підлікується, і тоді в такому випадку встановлюється ступінь придатності до військової служби. З цього приводу положення про... Військово-лікарську експертизу е, говорить і визначає багато процедурних моментів, описує вимоги до, е, для прикладу, постанов, е, які стосуються визначення ступеня придатності, встановлює переліки хворіб захворювань, стосовно яких приймається рішення відповідними комісіями, а також роботу тих чи інших комісій. Зверніть увагу на екран, і коли подивитись е, на сутність військово-лікарської комісії, і насамперед експертизи, то це є е, так, так званий трьохскладовий компонент. Він стосується того, що військово-лікарська експертиза це медичний огляд призовників чи військовослужбовців, чи військовозобов'язаних, це визначення ступеня придатності до військової служби. І це установлення причинного зв'язку захворювань, травм, поранень, контузій, чи каліцтв військовослужбовця, військовозобов'язаних чи резервістів. Як я вже зазначав, Міністерство оборони України прийняло наказ. Наказ, яким затвердило зміни до положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, цей наказ набрав чинності 25 серпня 2023 року. І, на жаль, в суспільстві, в медіа дуже багато говорилось про цей наказ, виключно в одній складовій, виключно в одній частині. Про те, що ем, ряд хворіб, які раніше давали право. Бути звільненим з військової служби, тобто давали право для прийняття рішення про непридатність. Тепер ці хвороби скасовані, тобто відповідні положення видалені з військово-лікарської експертизи. Але разом із цим, саме, самі зміни, як я також вже зазначав, це близько 100 сторінок тексту. Вони регулюють. Багато питань. Вони усувають колізії для прикладу термінологічні, які стосуються раніше були вживання термінів військовий комісаріат, тепер територіальні центри комплектування. Також ці зміни стосуються, для прикладу, стосуються реорганізації деяких штатних чи позаштатних військово-лікарських комісій. І в тих змінах також йдеться про додавання. І внесення нової глави порядок подання та розгляду звернень штатними ВЛК. І е, також ці зміни стосуються е, удосконалення деяких моментів проходження військово-лікарських комісій, направлення на медичний огляд, е, е, які може робитися як в електронній, так і паперовій формі. Також врегульовано питання проходження військово лікарської комісії для військовослужбовців після полону. Е, удосконалено також питання щодо самого змісту постанови військово-лікарської комісії про визначення ступен, ступеня придатності. Е, і так далі, і так далі. По своїй сутності дане положення, воно покликане зробити і врегулювати питання діяльності ВЛК таким чином, щоб в тих чи інших членів військово лікарських комісії було якомога менше дискреції. Дискреції це свободи вибору при прийнятті того чи іншого рішення. Очевидно, Міністерство оборони України, також враховуючи сучасні виклики, які стоять зі сторони військовозобов'язаних чи військовослужбовців, внесло окремий розділ, який стосується питань розгляду, заяв чи скарг. І... Е Якраз цей окремий розділ він встановлює нові специфічні вимоги до подання і розгляду скарг на дії військово-лікарських комісій. Що це означає? Це означає, що якщо військовозобов'язаний чи військовослужбовець чи резервіст для прикладу не погоджується з висновком військово-лікарської комісії, він може цей висновок оскаржити. Але очевидно, для того, щоб оскаржити так званому позасудовому або досудовому порядку, мають бути відповідні підстави, відповідні аргументи, відповідні доводи. Бо для прикладу сказати, я не погоджуюсь з висновком військово лікарської комісії про мою придатність до військової служби, бо мене болить ліва чи права нога це, це не це не аргумент. Отже, в будь-яких ситуаціях, коли є підстави для перегляду відповідних рішень військово-лікарських комісій, то потрібно формалізувати ці речі у вигляді чи заяв, чи скарг, чи для прикладу, рапортів, для того, щоб довести і бронтувати, і, зрештою, можливо, переглянути чи скасувати рішення військово-лікарської комісії. Зверніть увагу на екран. Мова йде про розділ третій: про порядок подання та розгляду звернень штатними військоволікарськими комісіями. І пункт 3.1 говорить, що вимоги до звернення військовослужбовців чи інших осіб, а також обов'язки штатних військоволікарських комісій щодо розгляду звернень, регулюються насамперед законом про звернення громадян, і також інструкцію з організації розгляду звернень. Чи проведення особистого прийому у Міністерстві оборони та Збройних силах України? І це означає, що Міністерство оборони задало певні рамки для відповідних вимог до змісту і форми як заяв, і, так і скарг, які подаються чи військовослужбовцями чи військовозобов'язаними. І відповідно військово-лікарські комісії вони мають прямий обов'язок. Дотримуватись процедури і порядку розгляду цих звернень чи скарг. І що дуже важливо, і цікаво, це пункт 3.2 відповідного розділу, він говорить про те, що скарги до штатних військово-лікарських комісій подаються в строк, який визначений законом України про звернення громадян. Коли буквально розуміти цю норму, то очевидно йдеться про те, що після Прийняття рішення військово-лікарської комісією про придатність чи обмежену придатність у військовозобов'язаного чи військовослужбовця чи резервіста фактично є один місяць часу для, для можливого оскарження цього рішення. Рішення дії чи бездіяльності відповідної військово-лікарської комісії. Окрім того, зверніть увагу на екран: порядок подання та розгляду звернень штатними військово-лікарськими комісіями. Говорить про те, що ті чи інші скарги чи заяви чи рапорти, які стосуються діяльності чи бездіяльності ВЛК, подаються відповідно до адміністративно-територіальних зон відповідальності закладів охорони здоров'я збройних сил України. Тобто, це насправді означає, що Міністерство оборони визначило певну. Певний принцип територіальності для подання відповідної заяви. Тобто, якщо ви проходите військово-лікарську комісію в там, штатній чи нештатній ВЛК, в госпіталі чи в лікарні, чи ще там десь, то відповідно оскаржити ви можете до обласної чи регіональної військово-лікарської комісії, а потім до Центральної військово-лікарської комісії будь-яку постанову тої є чи іншої комісії. Тому що, якщо ви не згодні, і у вас є підстави, і у вас є підтвердження і е, документи, які доводять ці речі, то безумовно, ви маєте право оскаржувати, оскаржувати це і обґрунтовувати е, незаконність е, чи необґрунтованість е, цієї ж постановсько-лікарської комісії. Також е, Відповідний порядок, який набув чинності з 25 серпня, говорить про те, що скарги на дії чи бездіяльність чи постанови велика районних територіальних центрів комплектування подаються за підпорядкованістю до військово-лікарської комісії для прикладу обласних територіальних центрів, центрів комплектування, то про що я якраз зазначав, і дії бездіяльність які Прийняті за результатами розгляду звернень військово-лікарської комісії регіону, оскаржуються до центральної військово-лікарської комісії. Якщо військово лікарська комісія стосовно військовозобов'язаного чи військовослужбовця приймає неповне, необ'єктивне рішення, ми готуємо скаргу чи заяву, подаємо. На ім'я відповідної військово-лікарської комісії обласної, регіональної, чи, як каже, відповідне положення, відповідні зміни регіону, а тоді вже до Центральної військово-лікарської комісії. І в тих чи інших випадках комісія кожного рівня має своє повноваження по перегляду чи скасуванню постанови. Військово-лікарської комісії. Тобто, якщо, простими словами, якщо, для прикладу, військово-лікарська комісія територіального центру комплектування визнає вас придатним, а насправді перелік хворіб, які у вас є, відповідає переліку, відповідно до якого ступінь придатності у вас має бути обмежена, то, звичайно, ваше право є беззаперечним довести обґрунтувати, додати документи, і оскаржити, і встановити іншу ступінь придатності до військової служби. Звичайно, в таких ситуаціях е, такі заяви, такі скарги вони мають бути обґрунтованими і містити документи, містити фактаж. Варто звернути увагу на те, що. Дуже часто чи військовослужбовці, чи військовозобов'язані проходячи військово-лікарські комісії, додають для прикладу висновки чи висновки з обстежень приватних медичних закладів. І звичайно, в таких ситуаціях такі документи мають виключно рекомендаційний характер для членів військово-лікарської комісії того чи іншого рівня. І е, такі висновки вони можуть враховуватись. Але, звичайно, остаточне і кінцеве рішення е, воно е, повинно е, прийматися, і е, воно приймається військово-лікарською комісією за результатами голосування членів військово лікар лікарської комісії, які е, в сукупності, е, за результатами проходження е, для визначення ступеня придатності, кажуть придатний, непридатний, обмежено придатний. Частково придатний з можливістю е, е, лікування там е, в проміжку від 6 до 12 місяців. Зверніть увагу на екран. Якраз це ті зміни, які були виключені з е, положення про військово-лікарську експертизу, про яку найбільше і найчастіше останнім часом говорять. Тобто, в постанові в положенні про військово-лікарську експертизу е, було, е, був пункт. 20.4, і там були винятки: винятки до переліку хворіб і захворювань, відповідно до яких здійснювалось і приймалось рішення про непридатність до військової служби. Це 2В, 5 В, 12 В, 13 В, і якраз положення про військово-лікарську експертизу і змінами виключило ці пункти. А в цих пунктах йшлося про Туберкульоз, про гепатити, про безсимптомне носіння віл, про хвороби ендокринної системи, про легкі короткочасні хворобливі прояви психічних розладів і так далі. І так далі. Тобто ці пункти виключено. Отже, це означає, що перелік хворіб, відповідно до яких військовозобов'язаний насамперед, міг бути визнати, визнаний непридатний, воно. Воно звузилось, воно зменшилось. Тобто, з тими хворобами, коли буквально читати норму положення про військово-лікарську експертизу, е, ймовірно, е, мали прийматися рішення про придатність чи обмежену придатність. Але безумовно, ми не ставимо за мету зробити оцінку функціонування там системи охорони здоров'я чи е, розуміння. Певних медичних нюансів, особливостей визначення тих чи інших захворювань, тому ми не будемо дуже акцентувати на, на цих переліках хворіб чи аналізувати їх доцільність чи недоцільність. Тобто вони є. Перелік хворіб викладений в відповідному положенні про військово-лікарську експертизу в новій редакції, і, звичайно, військово-лікарські комісії при прийнятті рішень повинні керуватись цим переліком. Але Дуже часто бувають якісь спірні ситуації. Бувають ситуації, коли потрібно пройти там додаткове обстеження чи додаткове лікування. І, безумовно, в таких випадках комісії мають приймати рішення, приймати рішення про направлення чи на обстеження чи на лікування. І дуже цікаве положення, яке мені особисто запало в око, воно стосується питань прийняття складних рішень військово-лікарськими комісіями. Які це складні рішення? Зверніть увагу на екран. Пункт 3.11. У разі, коли лікаря міського лікарської комісії територіального центру комплектування важко остаточно визначити стан здоров'я військовозобов'язаного, він направляється цим лікарем, тобто членом міського лікарської комісії, на амбулаторне або стаціонарне обстеження з подальшим. Оглядом військово-лікарської комісії, і відповідні записи про направлення мають бути внесені. І, е, відповідно, якщо обстеження проводилось у закладі охорони здоров'я в системі Міністерства оборони, то огляд проводиться госпітальною або гарнізонною військово-лікарською комісією. Тобто, в принципі, положення вводить доволі е, цікавий, е, цікавий інструмент і процедуру. Якщо лікарю... Важко прийняти рішення, однозначне рішення щодо визначення ступенів придатності, тоді здійснюється відповідне направлення. Законодавство, як я вже зазначав, встановлює два способи оскарження: досудовий або позасудовий, і судовий. В досудовому способі ми звертаємось до Вищої військово-лікарської комісії із заявою, скаргою. чи... Коли йдеться про військовослужбовців рапортом, надаємо відповідні аргументи, докази і ставимо питання про перегляд чи скасування тієї чи іншої постанови військово-лікарської комісії. Коли йдеться про судовий порядок захисту прав і законних інтересів, в тому числі під час проходження військоволікарської комісії, то також є сформована практика. Зверніть увагу на екран. Йдеться про правопозицію в тому числі і апеляційних судів, і Верховного суду. І ці позиції говорять, що суди не уповноважені до надання оцінки діагнозу, що е, суди не можуть е, замість лікарів встановлювати наявність чи відсутність того чи іншого діагнозу. І якраз е, суди не можуть. Дивитись, наприклад, яка хвороба є військовозобов'язаного чи військовослужбовця, і чи відповідає ця хвороба розкладу хворіб, яка затверджена положенням про військово-лікарську експертизу, тому що це виходить за межі їхнього судового розгляду? суди також і Верховний суд говорить, що ем, рішення про Придатність, непридатність, обмежену придатність це є дискреційне повноваження військово-лікарської комісії, і суд не вправі на себе перебирати повноваження цього органу. Тобто, фактично, судова система сказала, що ми готові, ми, зрештою, зобов'язані процесуальним законодавством розглядати адміністративні справи, але. Ми не можемо втручатися в медичну сферу і встановлювати чи змінювати діагнози. Але що це насправді означає? Це означає, що суди досліджують і переглядають процедуру проходження військово-лікарської комісії. І якраз коли ви маєте намір оскаржити те чи інше рішення, ви повинні акцентувати увагу на недотримані процедури ухвалення. Рішення Військово-лікарської комісії. Що це означає? Це означає, що при прийнятті рішення, наприклад, не було проведено і здійснено всіх аналізів, не було проведено і здійснено всіх досліджень чи обстежень. І, очевидно, це є підставою для того, щоб те чи інше рішення військово-лікарської лікарської комісії було переглянуто. Є ще одне таких рішень, в принципі, є багато, а одне з рішень, яке. Також стосується конкретного конкретно військово зобов'язаного. Зверніть увагу на екран було постановлено апеляцією, і це шостий апеляційний адміністративний суд 10 травня. Номер справи ви бачите на екрані, і суд і це рішення набрало законної сили. Визнав протиправним і скасував рішення військоволікарської комісії відповідної військової частини і зобов'язав військоволікарську комісію. Тої військової частини повторно провести медичний огляд військовослужбовця і врахувати висновки, які викладені у постанові суду. Тобто, військовослужбовець звернувся до суду, військовослужбовець наголошував на недотримані процедури проходження військово-лікарської комісії, військовослужбовець обґрунтував. Ці, ці свої доводи відповідними доказами. І суд постановив рішення. Процедура не дотримана, є підстави для перегляду рішення військово-лікарської комісії. В підсумку: як оскаржити дії чи бездіяльність військово-лікарських комісій, є новий, нові зміни до положення про. Порядок проходження військово-лікарської експертизи ці зміни, в тому числі стосуються процедури і порядку подання і розгляду звернень і скарг як військовозобов'язаних, так і військовослужбовців. І завжди, чи ми подаємо скаргу чи заяву в досудовому порядку, нам потрібно чітко викладати свої аргументи, наводити докази. Коли ми оскаржуємо до суду, ми повинні оборунтовувати. Порушення процедури проходження відповідної військово-лікарської комісії. Але віримо в те, що діяльність військово-лікарської комісії, відповідно до указу президента України і рішення Ради національної безпеки і оборони буде належно впорядкована, і ті особи, які порушували чи не законодавство, таки понесуть покарання. А коли ви вважаєте, що ваші Права порушено при проходженні військово-лікарської експертизи, то ви можете, звичайно, ці дії чи бездіяльність оскаржувати у порядку, який встановлений у законодавстві. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємося вже наступного тижня на телеканалі Перший Західний.